робимо ці проекти, що робимо, громади активніше приймають участь, подають свої ідеї, ініціативи, і кожен рік ми збільшуємо фінансування всіх цих проєктів в зв'язку з тим, що активність мешканців громад зростає. Соціальна активність зростає, відповідно, і критерії, і напрямки проєктів, які залучають громадські ідеї, також зростають. Це і соціальний захист, і медицина, і охорона здоров'я, і екологія, і освіта, і наука, і інші напрямки, в яких громади можуть поліпшувати свої території і свою життєдіяльність.